Мої солодкі привіти! З вами Шоколадка та добірка свіжих новин у N2 News. Чим жили українські музиканти цього тижня? Розповім я вам вже у найближчі хвилини. Дивись сьогодні у N2 News. Віктор Павлів екранізував пісню Кузьми. Альоша у новому кліпі опановує хореографію. Бумбокс оголосив всеукраїнський тур. М2 назвав півфіналістів хіт-конвеєра. Віктор Павлік зняв у новому відео одразу 4 покоління своєї родини. У відео на пісню «Соло», написану Кузьмою Скрябіним, окрім самого Віктора, з'являються його мати, син та онук. Докладніше у нашому першому сюжеті. Віктор Павлік відзняв сімейну сагу. У кліпі на пісню Скрябіна «Соло» співак задіяв ледве не всю родину. У центрі сюжету шлях музиканта від дитинства до сьогодення. Себе теперішнього Павлік зіграв сам. А от молодим та юним артиста покажуть син Олександр та онук Давид. Ми навіть плануємо покрасити в чорний колір, бо він рижоволосий, а нам потрібен чорний хлопчина. Головна жіноча роль у кліпі дісталася матері співака. Заради неї знімальна група вирушила до рідної хати Павліка у село Теребовля Тернопільської області. Син сказав, значить треба. Мамо, сьогодні зйомки, ти сьогодні знімаєшся в кіно. Ой, сину, як же є, що? Я кажу, так як є, так як ти вбрана, все, ну нічого не видумували. Важливу роль у кліпі відвели залізним коням, що супроводжують співака усе життя. Онуку дістався велосипед, сину панував раритетний мотоцикл «Ява», а сам Павлік розтікав на зйомках на власному ексклюзивному «Харлеї». Це праправнук перших мотоциклів 64-го року, якими в Америці оздоблювали американську армію. І, власне, по прототипу тих перших мотоциклів «Капітан Америка» випустили в минулому році, в 16-му, такий ексклюзивний limited edition, їх кілька десятків, дуже мало в світі. Це романтика, це дороги, це воля, свобода. Це від покоління в покоління йде така естафета. «Соло» – не перша композиція Скрябіна, яку переспівав Павлік. Багато років тому Андрій сам довірив Віктору дві своїх пісні – «Годинник» та «Оля». Втретє музикант повернувся до репертуару Кузьми на прохання його мами. Очікувати прем'єри варто на початку червня. Свіжим кліпом незабаром потішить прихильників і Альоша. Вперше в кар'єрі співачка зробить ставку на складну хореографію. Як фільмували пісню «Калина» – побачимо просто зараз. Співачка Альоша вперше за свою музичну кар'єру затанцювала. У кліпі на пісню «Калина» артистка вдалася до складної хореографії. І хоча знімальний процес перетворився для дівчини ледве не на тортури, танцями Альоша планує займатися і надалі. Для мене це було складно. Репетиції, повторювання вдома, на студії, де завгодно, вночі і вдень. Ускладнили зйомки погодні умови. Поки на вулиці всіх мучив холодний вітер, у кадрі панувала справжня спека. Наші танцюристи взагалі там просто... Один сказав, що я думаю, що я втрачу свідомість. А там за кадром люди мерзли, стояли, тому що був вітер, і вони відчували погоду зовсім по-іншому. А потім вже під кінець ще й дощ пішов. Саму пісню Альоша присвятила солдату та дівчині, що чекає на нього вдома. Втім, кліп має вийти грайливим. Радісною атмосферою відео співачка хоче передати важливість надії та кохання. Вона згадує ті моменти, як вони були під калиною, як вони рахували зорі. І тепер вона просто чекає з цим коханням і з надією, що він повернеться. Паралельно із кліпом від Олександра Філатовича співачка створює жартівливу версію зі своїми фанами. Альоша збирає у соцмережах відео з танцями прихильників під калину. Є такі смішні рухи, коли вони і прості здаються, але вони настільки гармонійні, що я маю надію, що воно буде навіть десь конкурувати з офіційним. Прем'єра нової відеороботи відбудеться у середині червня. Гурт «Бумбокс» проїде країною на підтримку «Голого короля». Саме таку назву отримав міні-альбом, який музиканти презентують наприкінці серпня. До свіжого студійника увійдуть 6 пісень, серед яких і дует з гуртом «Оторвальд». Розпочнеться тур «Голий король» 7 вересня. Гастролі охоплять 21 місто країни. Ну а фінальною крапкою стане концерт у Київському палаці спорту 18 листопада. Оцінити драйв, грув команди можна тільки під час концерту і бажано концерту в турі. Пісні, які вже записані і видані, доточуються під час туру в обкатку і стають більш, на мій погляд, цікавими. Я люблю, коли рядом мої друзі, коли болі, но шоу відміняти не можна. Стали звуком одним ми на час, і ніщо не волнує нас. Канал М2
голоси півфіналістів другого сезону конкурсу «Хіт конвейер». Серед відібраних професійним журі музикантів опинилися як новачки шоу-бізу, так і досвідчені артисти. Ближче з учасниками цієї стадії грандіозного конкурсу познайомимось у наступному сюжеті. Боротьба за розкрутку на мільйон цього року обіцяє бути запеклою, адже поряд із молодими гуртами у хіт-конвейері змагатимуться справжні піонери українського шоу-бізу. Я коли побачив оголошення на сторінці М2, подумав, ну що, мені важко відправити трек, не важко. Просто відіслав і все, і забув уже про нього, ви подзвонили, приємно здивований. Ми прийшли іти до кінця. Ми не прийшли боротись за якесь місце. Дорогу дійсно молодим, і це для них конкурс. Ми це для піару, хорошого розуміння, для того, щоб нагадати. М2 – прекрасна нагода нагадати, що ми продовжуємо свою кар'єру. Потрапили до півфіналу й артисти, чиї кліпи зараз перебувають у гарячій ротації на телебаченні. Так боротися за перемогу у хіт-конвейері будуть фіналістка відбору до Євробачення Іларія та ліричні рокери «Без обмежень». Той стиль, який я зараз представила на конкурсі «Хіт-конвейер», він для мене новий. Це танцювальна музика з етнічними елементами. Звісно, я хочу потрапити до гарячої ротації М1-М2. Я хочу чудовий кліп. Того року прийшов дуже гарний хіт-конвейер. Ми всі спостерігали за цим, нам дуже подобалось. І от цього року ми, як вже хлопці бувалі по різним конкурсам, вирішили також спробувати себе. З новими треками у півфінал знову потрапили минулорічні конкурсанти Аліна Башкіна, «Правиця» та «Люм'єр». Це якесь, мабуть, маленьке українське євровідіння. Чому ви не поучаствуєте? Що важливіше, досвід чи свіжий саунд, стане відомо у середині червня під час живих прослуховувань. На них фіналістів хіт-конвейеру визначатимуть продюсер телеканалу М2 Роман Муха, музиканти Тарас Тополя та Олександр Положинський, критик Ігор Панасов, продюсер Олена Мозгова, саунд-продюсер Віталій Телезін та інші профі українського шоу-бізу. Головного переможця журі обере на грандіозному гала-концерті у День Незалежності України 24 серпня. Пряма трансляція фіналу відбуватиметься на телеканалі М2. На сьогодні це все. Стежте за останніми подіями українського шоу-бізу разом із нами. А вже більше новин рівно за тиждень у М2 News. З вами була Шоколадка, гарного настрою і до зустрічі!